Зареєструвалось 35 учасників. Це студенти миколаївських вишів та коледжів. Метою даного проєкту є популяризація правової культури серед молоді, а також розвиток Інституту парав'юристів Миколаївській області. Сьогодні будуть підійматися це питання булінгу, проєкту «Шкільний офіцер поліції», доступ до публічної інформації, захист прав громадян і також роль парав'юристів у цивільних процесах. Серед присутніх як майбутні юристи та правники, так і люди, які навчаються за іншими напрямками. По-перше, оскільки викладаю в школі, викладаю історію правознавства, то цікавлюся саме правознавством. Так. І вважаю, що такі от заходи вони допомагають більш поглибити знання. Не просто йти по підручнику, йти по книжці, як то записано, а от саме такий спіч і розмова із спікерами, із фахівцями у неформальному режимі, воно, звичайно, краще допомагає опанувати особливості юридичної науки. Я навчаюся напрямом електроніка, і для мене це гарна можливість підвищити власні навички, а у консультації студентів, які навчаються разом зі мною. Я вважаю, що навички в юридичній площині будуть корисні як і мені, так і моїм студентам. Таке явище, як параюристи, в Україні з'явилося близько 5 років тому. Це одне з відгалужень безоплатної правової допомоги. Про діяльність параюристів розповіла директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Гнатуша. На сьогоднішній день громадські радники і параюристи, вони вже є по всій території України. Це активні громадяни, які перенаправляють звичайних громадян, допомагають їм порадою, направляють до органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування для вирішення їх питань і проблем. Наприкінці семінару учасники отримають відповідні сертифікати. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.